Сім українських дивовиж. Україна обирає дива серед замків, палаців та фортець. Регіони вже долучилися до змагання. Акцію проводять, щоб зробити Україну туристично привабливою, передусім для самих українців. Що спільного між подільськими товтрами та норвезькими фьордами і де блукає привид княгині Ольги Маргарита Ситник шляхами непізнаної країни? Замок у містечку Меджибіж, 25 кілометрів на схід від Хмельницького. Наступного року йому виповнюється 865 років із часів першої писемної згадки. Фортецю звели між двома богами – річками Південний Буг та Бужок, аби тримати оборону південних кордонів Київської Русі. Тут і татари були, і литовські князі та гетьмани. Кажуть, і нині сюди навідується княгиня Ольга. Тут до сьогоднішнього дня є привид великої княгині Ольги Олександрівни, сестри Миколи II, яка знайшла своє кохання в Меджибіжській фортеці. І в пам'ять про такі хороші події її дух залишився в цій фортеці, і наші сторожа, які тут цілодобово чергують, говорять, що інколи можна побачити таке щось біле, якесь відлуння. У самчиках привиди не блукають. Тут інші принади. Це один із небагатьох маєтків, який зберігся таким, яким був у 18-19 століттях. Величезний парк із 280 видами дерев. Тутешні релікти та екзоти занесені до Червоної книги України. Найбільше в маєтку хваляться китайським будиночком та кабінетом. Його розписував Михайло Врубель за мотивами японських декораторів епохи Едо. На той час це було доволі модно, дуже модно влаштовувати подібні розписи. Як ось, скажімо, китайський будинок, чи китайський палацик, чи китайська кімната, чи японська кімната. Тобто знать тяжіло до чогось нового. Серед маєтків України, я вже казав, подібних кімнат не зустрічається ніде. У Меджибіжі є самчики в 150 конкурентів. Заявки на участь подали всі області, окрім Донецької та Луганської. Упродовж року замки, фортеці та палаци оглядатимуть, а потім найкращі оберемо голосуванням. Їх відроджуватимуть першими. При правильному підході Україна здатна конкурувати на світовому ринку і на світовому рівні от туристичних об'єктів, історико-архітектурних таких перлин і пам'яток. І я думаю, що ця акція теж виявить такі об'єкти, про які ми не сподівалися, що вони є в Україні. Як от відкриттям стали вже визначені природні дива України. Це подільські товтри, один з переможців акції «Сім природних див України». Місцеві кажуть, цей парк екологічно чистий, має особливий мікроклімат і поки що мало освоєний туристами. Нині тут поступово розбудовують інфраструктуру, поки подільські товтри порівнюють із норвезькими фьордами. Проте у хмельничан амбітні плани, хочуть дочекатися, щоб скандинавські затоки українськими товтрами називали. Маргарита Ситник, ТСН 1+1.